5, 4, 3, 2, 1, hriva 50, leva 1, 20, 10 na 3, u 10 na 1, u leva 3, 20, leva 1, u 10 na 3, u leva 1, 20, leva 3, u 10 na 3 ne sikat, 50, 10 na 2, 20, preval, leva 3, u 10 na 2, 20, leva 3, 50, leva 1, 50, 10 na 1, 20, leva 1, 50, 10 na 1, u leva 2, dolga, u 10 na 3, u leva 1, 50, leva 4, u 10 na 4, 20, leva 2, u 10 na 3, u leva 1, 20, 10 na 1, 50, leva 3, 70, 10 na 3, u leva 2, 50, na 1, u leva 1, u 10 na 2, 100, leva 2, 50, 10 na 1, u leva 5, 50, leva 1, 50, 10 na 1, u 10 na 3, u leva 2, 20, leva 3, 50, 10 na 3, u leva 2, 300, na 1, u leva 1, 50, leva 1, u 10 na 3, u leva 2, 20, 10 na 1, 50, pazi, 10 na 6, zaprta, ne sikat, 2, 70, leva 3, u 10 na 4, u leva 2, u 10 na 3, u leva 2, u 10 na 1, 20, 10 na 1, u leva 6, na 1, 50, leva 1, u 10 na 2, dolga, u leva 4, u 10 na 3, u leva 2, 100, 10 na 3, u leva 2, 20, leva 3, dolga, u 10 na 3, dolga, 10 na 1, u leva 3, u 10 na 6, na 2, u leva 1, dolga, 20, leva 1, dolga, u leva 3, 20, 10 na 1, u leva 4, 50, leva 1, u 10 na 1, dolga, u leva 3,
три, утись на два. Уліва три, утись на штір. Ліва три, утись на ена. Уліва два. Ліва ена, утись на ена. Уліва три. Утись на три, піск, п'ятдесят. Тисна два, довга. Уліва три, сто. Ліва ена, двадцять. Ліва ена, привал. Тисна ена, привал, двадцять. Ліва три. Двадцять. Тисна три. Уліва ена, утисна ена. Привал, ліва два, привал сімдесят. Привал по дисні двадцять, тисна ена, уліва штір. Привал дисна ена, не зіка, двадцять. Ліва ена, двадцять, привал по ліві, ліва ена, утисна ена. Привал, двадцять, ліва, два, п'ятдесят. Ліва ена, утисна ена, утисна три. Уліва ена, п'ятдесят. Ліва три. Привал, дисна два, уліва ена, двадцять. Тисна ена, привал, тисна два, уліва два. Привал по дисні, ліва два. Двадцять, тисна два, двадцять. Тисна ена, уліва два. Уліва три. Утисна ена. Привал по ліві, тисна ена, уліва два, довга. Утисна штір. Уліва два, песет. Ліва ена. Тисна ена, двадцять. Ліва ена, привал по ліві. Ліва два, двадцять. Тисна ена, п'ятдесят. Тисна шість. Двадцять. Ліва два, уліва три. Уліва шість. Утисна два, двадцять. Ліва три, двадцять. Тисна ена, уліва два, утисна ена, п'ятдесят. Тисна штір. Уліва ена, утисна ена. Уліва три, двадцять. Тисна три, уліва ена. Двадцять. Ліва ена, утисна ена, сто. Бршкарп, тисна ена, п'ятдесят. Тисна ена, двадцять. Ліва ена, двадцять. Ліва ена, ліва три, утисна ена, уліва шість. Двадцять. Тисна три. Ліва ена, п'ятдесят. Ліва ена, п'ятдесят. Тисна ена, уліва два. Утисна три. Двадцять. Тисна два. Уліва три. Утисна три. Уліва два, двадцять. Ліва штір, двадцять. Ліва ена, утисна три, двадцять. Тисна ена, п'ятдесят. Тисна ена, п'ятдесят. Ліва три, уліва три.
Утис на три. Улива, эй, на двайст. Лива, два, песет. Дис на штир, песет. Лива, эй, на двайст. Лива, три, чиз муст. Утис на эй, на. Улива, три, двайст. Тис на три, улива эй на двайст, лива эй на утис на три, улива эй на тис на эй на лива эй на двайст, лива два утис на эй на, улива три, утис на три, улива три двайст. Лива два двайст, тис на два, улива три двайст, лива три двайст, тис на три, улива три двайст, тис на три двайст, тис на два, улива эй на двайст. Лива три, утис на два, улива три, двайст. Лива два, улива три, утис на три, двайст. Тис на три, улива эй на. Улива три довга. Утис на три. Улива два. Утис на ена. Улива три довга. Двайст. Лива ена. Утис на три. Улива ена. Песет. Десна, трискус, цель.